королівський вид спорту. Так часто називають бальні танці. Це граціозне та витончене видовище, більш схоже на мистецтво. Проте це спорт, який вимагає чималої сили та енергії. Змагання та чемпіонати з бальних танців тримають танцюристів в постійному тонусі, вчать витримці і холоднокровності, виховують силу волі і віру в перемогу. І зараз я вам розповім, де в Запоріжжі можна цьому навчитися. У нашому наступному сюжеті я познайомлю вас з клубом спортивного бального танцю «Ритм». Хореографія як основа всіх танців – європейська та латиноамериканська програма. Перша включає в себе вальс, фокстрот, танго, квікстеп, друга – ча-ча-ча, самба, румба, пасадобль, джайв. Всьому цьому вчать в запорізькому клубі спортивного бального танцю «Ритм» вже протягом майже 40 років. Бальні танці – це, прежде всього, культура, поведіння в обществі. Ну, многие сначала не понимают, что такое бальные танцы, но если сравнить детей, которые занимаются бальными танцами и которые не занимаются ничем, они, конечно, очень резко отличаются в отношении к девочкам, в отношении к окружающим. И, естественно, очень видно это внешне. Если вы обратите внимание, то все партнеры имеют великолепные прически, все девочки имеют великолепные прически. Я учу их с самого начала за собой обязательно следить, вплоть до того, чтобы обстригать ногти, девочки ходили, делали маникюр. Каждый приходит на занятия, он должен пользоваться какими-то одеколонами для того, чтобы от них завжди був, ісходив хороший запах. У клубі займається півсотні танцюристів та 15 професійних пар, які систематично беруть участь у чемпіонатах та змаганнях по спортивним бальним танцям. Вік учасників клубу «Ритм» – від 3 до 24 років. 4 професійних викладача бальних танців, 2 хореографа та спеціаліст по латиноамериканським танцям працюють з вихованцями «Ритму». Команда у нас очень дружная, всегда друг друга поддерживает, всегда не бывает такого ссоры или конфликты, а тренер всегда пытается нас, ну, как бы, чтобы мы были всегда вместе. Лучше были. Мы занимаемся 4 дня, вот, и у нас бывает один день, это бывает либо отдых, либо у нас индивы. Занимаюсь 10 лет. Суда клуб известный в нашем городе, в принципе. Считаю его лучшим по подготовке, по результатам. Перешел полтора года назад, так сказать, очень понравилась обстановка здесь, и с родителями решили перейти. Всю информацию о нашем клубе можно найти на сайте Galaxy.pua. Там описана наша педагогия, история клуба и схема занятий наших. Значит, на нашем сайте у нас сейчас проходит фотоконкурс, где могут принять все участники, желающие конкурс фотографии. Все победители и участники этого фотоконкурса будут получать призы на нашем ежегодном турнире, который будет проходить в декабре месяце и называется «Рождественские встречи». Набор до клубу спортивного бального танцю «Ритм» стартує у вересні. Майбутніми зірками паркету можуть стати як діти від 3 років, так підлітки і навіть молодь. Тож, якщо ви мрієте, щоб ви або ваша дитина мала гарну поставу та зовнішність, прекрасний смак та чудову фізичну форму, радимо вам завітати на заняття до танцювального клубу «Ритм».